Наступної неділі, 10 лютого, у лондонському Альберт-холі вручатимуть британський аналог Оскара – премію «Бафта». Трофей – це бронзова статуетка у вигляді маски. Як виготовляють призи та кому вони можуть дістатися цьогоріч? Дивимося далі. Це ливарний цех у містечку Вест-Дрейтон, неподалік Лондона. Тут з'являються на світ омріяні багатьма акторами та режисерами статуетки – призи для найпрестижнішої кінонагороди Британії – «Бафта». Легендарні маски у Вест-Дрейтоні виготовляють вручну вже понад 40 років. До церемонії, яка відбудеться вже наступного тижня, починають готуватися заздалегідь. Як ви бачили, перший крок – виготовити ядро і стержень. Потім ми їх обробляємо вогнетривким покриттям, обдаємо вогнем. Деталі збираємо докупи, заливаємо у форму розплавлену бронзу. Чекаємо, доки метал охолоне і затвердіє. Виймаємо готовий виріб із форми, очищаємо від піску, прибираємо все зайве, шліфуємо і поліруємо. Кожен трофей – близько 3 кілограмів завважки і 30 сантиметрів заввишки. Статуетку «Бафта» зробили схожою на символ грецького театру – трагікомічну маску з одним заплющеним оком. На звороті – зображення атома та електронів навколо одного ока і телеекран навколо іншого. Це символізує поєднання драми і телебачення в одній нагороді. Першу таку маску в 76-му отримав Чарлі Чаплін. Тоді статуеток виготовляли небагато, а нині треба виплавити майже 3 сотні. Сьогодні їх вручають не лише за найкращі фільми та акторську гру, а й за комп'ютерні ігри. Для мене це чесна робота, тому що в процесі ти вже бачиш, який продукт отримаєш у підсумку. Оскари – це інша справа. Там відбувається лиття під тиском, використовується сплав металів, потім статуетки вкривають позолотою. Тож складно відстежити кожен етап роботи. Чимало лауреатів «Бафта» потім отримують і нагороди Американської кіноакадемії. Тому британську церемонію часто називають генеральною репетицією «Оскара». Я навіть гадки не маю, кого номінують. Не знаю, але переконаний, що статуетки дістануться тим, хто їх заслуговує. Цьогоріч фільм «Фаворитка» з Емою Стоун у головній ролі виправдовує свою назву. У стрічки найбільше номінацій на премію «Бафта» – 12. Інші лідери – «Богемна рапсодія», «Людина на місяці», «Рома» і «Зірка народилася». У цих фільмів по 7 номінацій. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».